то їздить на мотоциклі, об'єднує любов до мотоцикла, бажання опанувати свободу, краще відчути себе в потоці, будь-що, але це пов'язано з мотоциклом. Тих людей, які тут зібрались, і відповідно, хто підписаний на Чингіза, хто навчається, нас об'єднує те, що ми хочемо розуміти краще ситуацію і прожити на мотоциклі все своє життя і померти від старості, як би це не звучало. Ми обираємо такий досить небезпечний елемент, але ми робимо все для того, щоб більше розуміти і більше знати. Як правило, ми в школі кажемо, що те, наскільки ви довго і відповідально будете їздити на мотоциклі, залежить від двох елементів. Перше – це ваші навички, тобто як ми зреагуємо в ситуації. Або те, що ми закатали правильно-неправильно, або інстинктивно. На жаль, на мотоциклі інстинкти не завжди працюють правильно, як би нам хотілося, щоб з якоїсь ситуації нас врятувати. І другий елемент – це правильно розуміти ситуацію. І от для того, щоб правильно розуміти ситуацію, за сьогодні нам Чингіз розповість про багато-багато елементів, які, на жаль, про які не задумуються водії автомобілів, і про які, на жаль, не навчають в автошколах. Як сказав один мій учень, каже, після курсу, він каже, я дуже сильно хотів би, якби кожна людина, яка сідає за кермо, вона спочатку пройшла підготовку на мотоциклі, щоб взагалі розуміла, що це таке. Тому я передаю слово Чингізу. Дякую. Так, всім ще раз привіт. Мене звуть Чингіз. Дякую Ані, що вона все це запушила, бо я лінуюсь, а вона може зробити щось, щоб воно відбулося. Дякуємо ЗСУ за те, що вони дають нам можливість тут сидіти. І всі гроші від семінара, ну там щось за оренду піде, да? Але ми відправимо в Мотохелп. Ось, як це буде? Я зараз розповім про, на мій погляд, найбільш небезпечні ситуації. Там, якщо у вас якісь питання по ходу, прям піднімайте руку. В мене, коли закінчиться думка, я спитаю, бо якщо ні, то ви забудете, я забуду, всі забудуть. Ось, так. І ще, напевно, через півгодинки ми зробимо там мікропаузу, там, якщо комусь треба вийти або попити водички, і ми ще, Богдан, переключив камеру, ще раз нажав, да? Дякую. Ось, так. Аня дуже класно сказала, що основна ідея мотоцикліста – це кататись просто довго і щасливо. І це взагалі, ну, ось, я коли про це думаю, що, ну, в принципі, це класна стратегія. Що, і якщо я ось, є момент в житті, коли я розумію, що мені, окей, мені подобається кататись, я збираюсь кататись, там, скільки я можу кататись, і як може частіше. І логічно, що зі мною трапиться колись дуже неприємна ситуація. І мені потрібно буде, ну і я попаду в складну ситуацію, з якою мені потрібно буде вирулити якось. І ось було б дуже круто, якщо я до цієї ситуації вже прийду підготовлено. І, але ну ось мотоцикл, як теж Аня сказала, це дуже така контрінтуїтивна штука, і там дуже багато речей, вони якось контрінтуїтивні. Ми потім на прикладі, наприклад, серпантинів це побачимо. Ось, і тобто, якщо я розумію, що я буду кататись супер довго, логічно, що, наприклад, я буду там колись попаду в ситуацію, коли мені Льоша приходить. Привіт. Коли мені потрібно буде відгалюватися там зі 150, або як там, може і більше. Але, наприклад, ніхто не гальмує, ну не тренує гальмування, хоча це цілком логічно, що там. Колись буде ситуація, коли мені потрібно буде відгальмуватися, але ніхто не тренує і всі просто попадають в цю ситуацію. Ось. Тобто, якщо я починаю кататися, от, ну, наприклад, якщо мій друг почав зараз кататися, я б йому порадив в першу чергу, там, перші два роки, особливо знаючи статистику, що перші два роки будуть проблеми, присвятити увагу тому, щоб навчити, ну, прокачати себе як райдера в першу чергу. Але люди зазвичай просто, ну, це неприємна думка, що я попаду в неприємності, тому люди просто купляють класний мотик
і звертають увагу більше на мотік, на те, як зробити класний тюнінг, поставити хороший, гарний вихлоп. Ось. А про кач себе як райдера, ну, це вже таке. Це, ну, я, наприклад, до цього прийшов тільки там на 10-му році свого досвіду. Але ви, ті, хто вчиться в Yellow Ride, там дуже класна школа, я прям рекомендую, ну, своїм друзям. Вам повезло. Ті, хто ні, приходьте на Джимхану, там всім ради. Ось. І пішли одразу по м'ясу. Коротше, мій майндсет, який я використовую по місту, я просто одразу скажу, а потім по ходу буду пояснювати, коли це випливає. Тобто, от я б сказав, мій найважливіший майндсет, який я використовую, це максимізація бачення, це просто бачити як найбільше далеко. Це стосується вибору позиції, це стосується уникнення блокерів бачення, це якісь великих об'єктів, які блокують мій зір чи видимість. Ось. І другий момент — це мінімізація моїх очікувань. Тобто, ну, сьогодні зранку про це думав, що зазвичай, ось, наприклад, водій тачки, в нього все досить просто, я просто їду по правилах, якщо щось відбудеться, там він заплатить, а, ну, я починю тачку. В мотоциклі це так не працює, якщо щось відбувається, ви їдете в каресі скорої помощі. І там вже неважливо, хто прав. Тобто, і ось ці очікування, це фактично, я там їду і я рахую якесь своє найближче майбутнє. Ось. І водій автівки, він рахує це майбутнє з учетом того, ну, як повинні люди діяти за правилами. А мотоцикліст повинен будувати своє очікування з урахуванням, як ці правила будуть порушуватися. Бо всі аварії, вони не виникають за правилами, вони виникають, коли правила порушуються. Тобто, ось мій майндсет — це мінімізація моїх очікувань. Що мені на дорозі ніхто нічого не винен, ніхто нічого не повинен виконувати за правилами. Це от просто два майндсети, які потім далі будуть впливати крізь усі ситуації. Так, і тепер, ось коли люди починають кататися на мотоциклі, вони, зазвичай, в них там куча різних страхів, і в першу чергу це такі досить смішні страхи, там, наприклад, я боюсь, що я заглохну, коли буду трогатися з мотика, і всі будуть ржати з мене. Ну, как би. Або, зазвичай, люди бояться, що от вони почнуть кататися, і в них хтось не побачить, перелаштується в нього. І це, типу, от, це самі стандартні страхи новичка. І це такі ситуації, які будуть відбуватися дуже часто. І із-за того, що вони будуть відбуватися суперчасто, ви з ними швидко навчитесь працювати. Hello. Тобто є якісь часті ситуації, про які новачки думають, і вони будуть відбуватися суперчасто, а є ситуації, які будуть траплятися насправді там раз на 5 років. Вони дуже рідкі, але саме тому, що вони рідкі, вони супернебезпечні. Бо одна така ситуація, вона може відправити вас, ну, у лікарню. Дуже. І це, ну, це зазвичай ось ці рідкі і загрозливі ситуації. Я в першу чергу буду розповідати про них, бо вони обов'язково трапляться, якщо ви будете кататися досить довго. Просто там це може насправді ніколи не трапитися. А це може трапитися в перший рік, там, або на п'ятий, або на десятий. Але якщо кататися досить довго, вони будуть, і ви їх всі побачите. Так, і тоді більше. Значить, перший король, я вважаю, загрози в місті — це ситуація лівий поворот. І в неї є три модифікації. Так. Це часто чи лівий поворот — це відносно перелаштування. У нас рідка ситуація. Але насправді ви, наприклад, я б сказав, що там за сезон я таких ситуацій бачу, ну, штук 5 можна побачити. Тобто це відносно часта ситуація. І по статистиці це лідер по
аварійним середнім плюс важким пошкодженням у мотоциклісті. Тобто це наше перекрестя, тут буде світофор стоїть. Тут світофор стоїть, тут мої тачки повертають наліво, тут тачки теж повертають наліво. І зазвичай тут стоїть блокер якийсь. І тут теж може з'явитися якась велика габаритна тачка, за якою, наприклад, ці тачки мене не бачать. І тобто я їду, я не бачу цих чуваків, а він теж мене не бачить. І він повертає. І таких товарів у мене дуже багато. І є серія, там сама перша серія, з якою почався лівий поворот. І це от модифікація з блокером. Або ще варіант, наприклад, тут якийсь чувак, от ні, тут перший повертає наліво, а ці, наприклад, розвертається. І він теж може не побачити і розвернутися. Теж. Або, наприклад, є ще теж така варіація, що... це пізніше. Окей, це от модифікація з блокером. Другий варіант — це коли ні одного чувака, ви тут взагалі один їдете, цей водій дивиться на вас і просто повертає. Ну і просто, у нього там щось щелкає. І це модифікація, помилка сприйняття, і це те, чого часто не розуміють люди, що пересаджуються з автівки на мотоцикл. Що їм можуть реально дивитись в очі і повертати прямо в них. І там пояснення цього я зранку виложив там. Це сумотів інженер. Так. Це вибіркове сприйняття. Тобто музика вимальовує картину. Так, так. Викреслює, наприклад. Так. Тобто ми ось біля нас там якийсь мільярд об'єктів, але ми там сприймаємо те, що важливо. Тобто ви, наприклад, чи зараз сидите і не думаєте там про вентиляцію, наприклад, бо вас цікавить саме ця ситуація. Там ви не звертаєте увагу на, наприклад, на вентилятор. Він вас не. Але якщо, наприклад, цей вентилятор ви розпиляли якийсь дуже неприємний запах, ви б не звертали його. Тобто і водій автівки, коли він повертає, для нього дуже важливі те, що його потенційно може пошкодити. І це якийсь великий об'єкт з двома фарами. Все інше, якби, для... і чим ця ситуація для нього загрозливіше, тим більше він шукає великий об'єкт з двома фарами, і тим більше він викреслює все інше. Маленький об'єкт з однією фарою в сферу його уваги не входить, тому він може просто дивитися на вас і повертати. Це насправді досить рідка ситуація, але, наприклад, якщо там є якісь фактори, які цьому допомагають, наприклад, там людина просто там втикає в телефон додатково, це рідке явище. Або там, не знаю, якась погана видимість, то це супер можливо. Так. І ось зранку я там виклав експеримент з двома баскетбольними командами. Це супер цікаво. Там грає команди баскетбол, і ви повинні порахувати, скільки пасів передає, ну, передають команди гравці. І там посеред експерименту виходить горіла, стучить себе кулаками в груди, і 50% не поміщає. Коли зробили цей експеримент, 50% не поміщає. А ті, хто знає про цей експеримент, наприклад, не поміщають, як стіни повільно змінюють колір. Або як з'являється третій, ну, третій м'яч там в грі, або гравець виходить. Тобто, ну, чим більше ми приділяємо фокус уваги там, на чомусь у нас заточено, тим більше ми викреслюємо все інше. І все інше — це є так, спів. Тому це цілком можливо. І так, наприклад, ви самі помітите, як ви не сприймаєте велосипедиста. Ви теж шукаєте там або мотоциклиста, або великий об'єкт з двома фарами. А велосипедисти, як би, ну, типу, їх ніхто не чекає. Тому я знаю по собі, що я часто, ну, мені потрібно уважно дивитися плюс мотоциклиста. А зараз ще з'явилися діти на самокатах. Це прям супер. Супер. На Подолі. На Подолі прям вони можуть вискочити дуже, дуже різко на основу. Так. Окей. І третя варіація цього. Це ланцюг
я називаю його ланцюжна реакція. Коротше, коли автівки вже почали робити поворот, і ось там перше повернуло, друге повернуло, і тут їдете ви. І ви очікуєте, що ви по главній, і вони тут всі зупиняться, але вони, ну я це, навіть коли я на тачці, я коли ніхто такого не очікує, бо типу, ну, не факт взагалі. І теж тут такий стадний інстинкт, бо вони всі очікують, що перша автівка вона все перевірила, і там можна повертати, вони навіть не шукають. Там. Ну, реально, я на автівці теж гальмую, тому що я не очікую, що вони мене пропустять. Тобто, якщо мене вогнати, чи все, і я ніколи сюди не їду, і там супер обережно. Так, значить, це ще стосується регульованого. Так, тут, коротше, нерегульовані перехрестя. Така ж тема, ви на головні їдете, і тут можливий варіант з блокером, тобто тут є якісь будинки біля перехрестя, і тут їде тачка з другоряди, і в неї є там ну, прямо мільйон причин, щоб виїхати, навіть на їх не перформувати. Там людина може протикати, що не другорядна. Вона може бути ментальна якась з проблемами, п'яний. Коротше, і от я якось, ну я спочатку цього реально не розумів. І десь на 6-му році мене так майже збив чувак на Подолі, і він на Подолі там ну, все ж повільно відбувається. Чувак їхав кілометр 90. Ось я його догнав, дуже, типу, я прямо орав на нього. Ну, люди матеряться, коли пугаються, я прям. Ось, і так. І потім я такий подумав, так, якщо я поставлю прямоток, типа, ну, навіть якщо він мене не буде бачити із будинків, він мене почує там, типа, і ну, якось пригальмує. Я поставив прямоток, реально через два тижні така ситуація, я такий фак, ладно, це не працює. І все. І потім я просто, типу, у мене була установка, що якщо є перехрестя, регульоване, нерегульоване. Я все одно пригальмовую і шукаю ознаки гальмування цих тачок. Бо, і це насправді дуже, дуже ну, видно. Коли якась автівка під'їжджає, там, ви ось цей фактор того, що вона сповільнюється, ну, ви бачите. Якщо ви не фіксуєте це сповільнення, це прямо одразу червоне світло, і там ніхто вже не буде не їде. І тут те ж саме може бути варіація з ланцюгом. Тобто, якщо перший приїхав, там, я одразу типу, починаю підозрювати, що інші теж приїдуть. Якщо тут є блокери, я теж за замовчуванням очікую, що вони мене не бачать. І просто ну, ну, є реально якісь необ'яснені причини, чому люди можуть їхати. І тому я просто за замовчуванням сповільнююсь. Так. Це щодо перехрестя. Значить, потім це ж стосується перехрестів. Ранній старт. Значить, я коли почав питатися, я нічого не вмів. І тому єдине задоволення, яке мені було доступно, це прискорення. І це прям було прикольно. Це те, чому я. Взагалі почав кататися, бо мене прокатило, то робити, все трапилось. Я так, я ж мог типу, кажу, він так піється. І тому я прискорявся і там ганяв ланоси, шкоди, там бембен. У мене було 400, тому я з бембені сидіння не зражався. Коротше, це була. Я перші два роки старався стартанути, от жовтий заграється, я там вже стартую. На третій рік я побачив, як чувака, який зі мною стартанув, його збила поперечна тачка, яка їхала. В неї теж, ну, в мене загорівся жовтий, я поїхав. В неї теж вона там побачила, що там блимає зелений. Ну, типа, що робить водій, там такий так, зелений, треба прискоритись. Тобто ми прискорилися, і цей чувак прискорився, і він зняв мотоцикліста, який їхав поруч, і я якось запам'ятав це. І з того часу я дуже уважно дивлюсь, і я вже не стартую так різко, якщо є варіації з тим, що хтось мчиться на червоний.
Плюс. А то можно питання? Давай. А чому той чувак прискорився, якщо зелений по цій по вертикалі? А у нього все ні, там ще тільки жовтий включений. Да, а, там тільки закінчується. Він є тільки здесь. Тут він починає блимати. А, зелений, тому він ще може. Він прискоряється, тут вже такий жовтий скілий, там вже розумний, він не лежає, вже так далі. Червоний, він такий, ну, типа, ніхто ж так швидко не переліти перехрестя, але ж я мотоцикліст. Ось. Тобто. Да, і потім просто інша варіація, що люди просто їдуть на червоне. Це насправді, ну, досить рідко, але це виникає. І, там можуть бути різні фактори, просто там людина п'є бухою. Дуже, насправді, дуже вірогідна. Людина упората. Тут може бути якесь низьке сонце, це захід сонця або щось таке. І воно сліпить, і він насправді не бачить, що вже червоне і просто їде. А, ну, коли починає рухатись весь трафік, типа, ну, він якось фіксує, може зреагувати. Якщо ви перше стартуєте, типа, він теж вас може не прочитати просто, ну, і знос. І, ну, ці варіації з, ну, взагалі всі варіації з перехрестями, вони дуже неприємні, бо це швидкість з вашої сторони, плюс боковий удар зі сторони автівки, і він зазвичай б'є в ногу там, і там всякі там неприємні пошкодження ног, звичайно. Mm-hmm. Може, це якийсь травматичний рефлекс попитатися бути. Так, це, значить, про ранній старт, червоний азарт. А, значить, що ще може бути прямо дуже неприємно місце? Це вантажі. Тобто, ось ці переложування в місті від інших тачок, ви швидко з ними навчитесь якось працювати, і, ну, це насправді не проблема. І там зазвичай тачка, коли починає перелаштування, вона просто дуже повільно так от починає якось, ну, так, зміщуватися. І з досвідом ви дуже швидко це фіксуєте. І, що я, наприклад, не розумів в перші сезони, ну, бо в мене не було водійського досвіду. Я якось, в мене було відчуття, що якщо я їду за вантажівкою, це якось безпечно. Це, напевно, щось велосипедне. Це щось велосипедне, бо вони там типу, прячуться і якби, захищаються вантажівкою. Ось. І я так стояв за вантажівкою на горішці, а тут наче мені відкатувався. Це прям було дуже, дуже неприємно. Потім був варіант, що я заліз зачем-то поруч стояв з вантажівкою. Пробки, і він почав мене, ну, зміщуватися, да, це прям теж. А, і в них, я якось, ну, я тому що вона не була із попиту, я не розумів, що в них дуже багато стиклих зон, і вони нічого не чують, і вони нічого не бачать. І взагалі, ну, це як проблема індійців, шерифа не хвилюють. Ось. Тому от вантажний проєкт, плюс це блокер витимість, я не бачу, що там відбувається за нього. І, наприклад, може бути така ситуація, що ось, ну, якась там пробка, тут вантажівка, тут ви приїжджаєте, а тут людина приїжджає там через весь ряд, і, ну, всі повинні їхати, тому вони її пропускають. І тут ви такі красиво виїжджаєте там, на 30 плюс кілометрів на годину і стикаєтеся. Ну, це майже таке було. Ось, тому вантажівки в нижній ряді — це єдине, в принципі, що, ну, чого треба боятися. Потім є ще дуже неприємна ситуація, яку я називаю «забув повернути». Так, тобто, тут може бути така ситуація, що там, допустимо, наприклад, три ряди, тут десь виїзд, або тут десь виїзд. І зазвичай людина, наприклад, з цього ряду, він такий майже проїхав, потім він такий задає, що а, йому ж там з'їжджати, а тут вирухали десь по середній чи по лівій полосі. І він дуже різко починає повертати. І тут єдине, що можна зробити, зазвичай ви не встигли відгальмуватися, вам треба просто з ним гальмувати, а потім повертати рядом з ним. Це єдине. А? Подихувати максимально. Да, це прям неприємний варік. Але він теж буде, ну, я б сказав, у мене за 15 років було 4 таких ситуації. Вони всі вважають дуже такі
небезпечні, бо зазвичай випадку швидко всі їдуть, там, типа 100 плюс. А людина, коли він згадує, він гальмує і починає там майже поперечно їхати. І там я два дні по тому викладав, там Мочанок їхав вночі. І там теж дівчинка зі Львова, вона така згадала, що їй треба повертати, і вночі скріпалася така. Це кільцева дорога наша, вона вся така ситуація. Вони всі різуть справа порядку на розворот, і там кожного дня. Це саме воно. Вже півгодини. Давайте, Дімка, перекур. Можна додати, по причинам проїзду на Червоний? Я вважаю, я бачу майже кожного дня проїзд на Червоний, і там не бухи і не упорати. Там людина з надвисоким достатком. Причина – низький штраф, низьке покарання за це порушення. От і все. Тобто, що таке десятка тисяч гривень, в принципі, якщо показати своє якісь для людини, яка будує великі будинки. Я бачу цю причину. Проїзд на Червоний ще може бути погано налаштований через світлофорний об'єкт. Тому що, наприклад, в селі Гора, а я вас там бачив один раз, ви там були з Ямахою стояли, з ким не спілкувалися. Там є світлофорний об'єкт на центральній вулиці. І коли я виїжджаю з початної полоси, на перекресі, то мені вже загорається зелений, бо машини ще проїжджають. І я підтверджую, в мене попереду. Передним тормозом зразу і не падає. Просто ви пережимаєте. Коли ви пережимаєте, спрацьовує АБС. АБС, ви вже розпускаєте гальма і ви знову гальмуєте. Тобто ви не гальмуєте так ефективно. На заднім колесі так само. Так. Тобто, найефективніше гальмування, коли ви там гальмуєте до того, як спрацює АБС. Тобто там є такі. Ось. А коли виникає дійсно загрозлива ситуація, я не знаю, скільки це потрібно таких тренувань, щоб у вас взагалі там за різної нічого не зжимається, і ви там спокійно дуже пульс не піднімається. Один раз приїхала дуже близько маршрутка на великій швидкості, я собі їхав на Рославу. Приїхав, воно зжалося, але руки були вільні. Стіно перепати ефективніше, ніж субашу. Коли вчилися професіонально зупинятися, то... Я не дуже вчився, мені було цікаво, буде ли цей ефект того, що це дійсно реальна перешкода, якось впливати на гальмування. Бо до того я дуже впевнена і з 100% гальмував свою дистанцію. Коли я поїхав з Сіно, там щось відбувається. Мозок у... Гірше? Ні. Гірше, так. Бо ви перетискаєте. Коли ви перетискаєте гальму, так. Все перетискаєте. Коли ви все перетискаєте, там у вас працює АБС. Коли працює АБС, ви гальмуєте гірше. Так, там ще хтось, так? Чи можемо? Я думаю, можу піднати. Давайте, ребята. Ну, не питання. Можна ти? Ти вже в силу свого досвіду при екстреному гальмуванні не встигаєш промоніторити, що в тебе за спиною, чи наноситься машина ззаду? Не встигаєш. Ну, зазвичай це... Ну, по-перше, в мене немає зеркала. Але, по-друге, я зазвичай знаю, що так відбувається ззаду. Тобто я стараюся мати картину того, що відбувається переді мною і поза. Звичайно, я їжджу швидше потока, тому я знаю, в мене будується картина, що там відбувається ззаду. І це такий, насправді, якщо виникає ситуація, наприклад, там йде пішохід, дуже несподівано побігає на
на перехід і потрібно регулювати. І тут обично такий факт, типа, що лучше люди, попытаться как-то его об'їхати так впритык, або там молиться, щоб хотя сзади не послав. Ну это всегда такий баланс і дихотомія потрібно щось вибирати. Просто я загалом спостережуємо, то мотик це такий роздражитель для автівок часто. Тобто ти, коли навіть швидше потока рухаєшся, ти помічаєш, як деякі машини починають вважати, що ти там на якійсь гонці, от зараз я закінчу. А, так, і це зазвичай. Це так стрьомно, коли ззаді якісь, якась дура несеться. І якщо раптова ситуація, ти не розумієш, як в цей момент реагувати, чи людина позаду, яка думає, що у вас це зараз. Всі практикують маленькі стоп-сигнали мотоцикла. Особливо більш за все мотоциклісти. Тому я рекомендую їхати з новачками. Шахматом буде? Ну, просто так. Особливо, якщо вони не розуміють принципу шахмати. Це супер часта така ситуація, коли новачок. Зараз Маша піде до АО. Розкажу, як це робити. Так, ну що, ми рухаємо далі, так? Так. Так. І ми продовжуємо. Так, окей. Ось про забуху, яку я сказав. Це досить рідка ситуація, але вона небезпечна. Значить, ще є варіація міська теж, коли тут стоїть якась припаркована тачка. Ви рухаєтесь, а чувак дуже несподівано починає розвертатись на 180 і він вас якимось чином не бачить. Це теж неприємна штука, і тут просто від припаркованих тачок я завжди очікую, що вони а відкриють двері, і б, що вони, якщо в них загораються вогні, я очікую, що вони можуть розвертатися. І тут зазвичай, коли вони таке роблять, у них вивертається колеса. Якщо ви будете досить уважні, ви це побачите. Ну і взагалі ось, якщо пробка, наприклад, і вона супер така повільна, теж я зазвичай дивлюсь просто на колеса, бо якщо вони починають вертатися, це такий звоночник прямо. Я ніколи туди не їду, бо я знаю, що він може дуже різко вибирати. Давайте взагалі ось про таймінг аварії поговоримо. Коротше, все, коли виникає аварія, все починається з раптово. Тобто всі аварії, вони раптові, це їх особливість. І я ось коли думав про цей момент, тобто ось раптово це коли я вже розумію, що я в аварійній ситуації. Тобто сама ситуація, вона почалась раніше. Тобто, сама ситуація раніше. І ось, наприклад, коли я дивлюсь аварії, там, я зазвичай бачу, що ситуація вже почалась, а людина, вона помічає її ось, ближче вже до кінця, скажімо. І чим більш недосвідчена людина, тим вона більше збігається в собі. Тобто тут десь буде вже контакт. І, тобто, сама ситуація, вона зазвичай дуже коротка. 3-4 секунди. Дуже рідко, коли більше. А цей момент раптово, він фактично це час реакції. І тут зазвичай 1-2 секунди на те, щоб виправити ситуацію і уйти від удару. І це єдине, що ви можете зробити, це гальмування або гальмування плюс маневр. І 2 секунди насправді це може показати, що це дуже мало. Але, наприклад, для мене було несподіванкою, наприклад, узнати, що коли я порахував, що гальмування зі 100 в 0 – це 2,25 секунди. Так, будь-якому моді. Так, так. В мене є на ютубі там відос гальмування зі 100 в 0, це дуже швидко можна зробити. Але, зазвичай, якщо ви спитаєте там себе або просто любого мотоцикліста, чи знає, наскільки він гальмує, там, з 60 до 100. Він ніколи не скаже. Він знає, скільки він розганяється до 100. Скільки гальмує, ніхто не знає. Ось. Тобто. І тут така штука, що от фактично що все, що ви можете зробити ось за ці 1-2 секунди, це або гальмування плюс маневр. Гальмування плюс маневр новички, звичайно, не вміють. З гальмуванням теж
майже всіх проблеми і програмування, як ми зараз поговоримо. Тобто, коротше, тут ні є шанс просто. Просто, якщо ви вже раптово і у вас одна 2 секунди, у вас насправді мало шансів щось зробити. Чим людина досвідчена, тим вона більше збігається сюди. В ранні якусь, ранню детекцію аномалії. І тут ця секунда, вона виграється просто досвідом або чужим досвідом. Це коли ви просто дивитесь велику кількість аварій, і ви вчитеся помічати ось цю аномалію. І про аномалію ми поговоримо зараз. Да. Тобто, і ось, і якщо представити, що це час, шкала часу, то тут ми десь їдемо, у нас все добре, а тут у нас гіпертрофована, ми тут вже померли, типу. Якщо трошечки відмотати, то тут буде удар. І на удар у нас фактично впливає швидкість і місце, коли ми, як ми вдаримося. І фактично ось це зона дії екіпа нашого. І я коли це зрозумів, я подумав, що досить смішно насправді приділяти велику увагу, бути екіпірованим весь час, бо, як на мене, набагато краще взагалі сюди не попадати і працювати ось цією зоною. Тобто тут у нас от зона, де ми просто їдемо. І ось тут така штука, що ми тут якось їдемо, і ось ця ситуація, вона виникає коли? Коли відбувається тут десь якась зміна, яка приводить до того, що ми попадемо в аварійну ситуацію. Тобто або дорога повертає, і ми якось це не читали, або хтось починає маневр, він там, йому потрібно виїхати, і ми це ж... Абсолютно, аж підсохло говорить зараз. Коротше, ось тут виникає ця зміна або аномалія, яку ви помічаєте тільки тут. І фактично, цей от вміння помічати цю зміну, це є стратегія. І тут що нам допомагає? Це допомагає насмотреність. Просто, я коли починав, я вважаю, що єдине, що мене врятувало, це просто я дивився на РУЧП, бо дуже багато аварій. І в мене не було водійського опиту, як у вас, і тільки це мене врятувало. І все. Все одно, при тому, я ще вважаю, що мені просто тупо 3 рази пощастило, бо там, я діч реально перейду. Ось. Потім максимізація бачення, тобто я постійно, коли їду, я вибираю таку ситуацію, щоб я бачив як найбільш далеко. Бо зазвичай ось ці зміни, вони до вас підкрадаються через блокер відомості, тобто є якась вантажівка, там щось відбувається, ви цього не бачите і відбувається зміна. І мінімізація очікувань. Тобто я просто не чекаю, що всі будуть якось по правилам робити і мінімізую очікування. Це питання. Ось. І, значить, про ось цей момент, тобто про вальмування. Значить, зазвичай, що відбувається? Виїздити по місту, і там виїздити там 80-100, і ви звикаєте до того, що ви цією швидкістю якось вальмуєте, досить в комфортних у вас умовах, і ви просто досить м'яко вальмуєте, бо немає необхідності вальмувати так, щоб у вас все ваше нутро перелягало в баку. Да. Ось. І це становиться звичкою. І ось там виїздити 2-3 роки, і ось відбувається ситуація, коли вам дійсно потрібно ось зараз вальмувати, і ви просто за звичкою починаєте м'яко вальмувати. Так. Бо саме тому, що ви не вальмували екстрено, ви навіть не розумієте, яка вам дійсно потрібна, щоб загальмувати. Тобто, і я це бачив дуже багато на відео. Насправді, я ось вважаю, що 90% всіх аварій можна уникнути, якщо людина просто буде жорстко гальмувати по прямій. Цього вистачить. І якщо вона досить достатньо побачить початок аварійної ситуації. Ось, тобто, перше, що люди спочатку починають м'яко гальмувати, потім вони розуміють, що окей, ми занадто швидко приближаємося, вони гальмують сильніше, потім вони розуміють, що вони не співають, вони починають з цими зажатими гальмами крутити руль, і це потім вони кажуть, що вони попали в цикл. Тобто
вони крутять руль, передній гальм зажатий і вони ходять мотоцикл фактично так. Значить, другий баг суперстандартний – це руйнування зі щепленням. І це, я вважаю, що це йде з мотошколи, з поганої мотошколи, не такої, як я вважав. Тобто інструктор вас вчить на початку, ну, як на інструктору не хочеться з вами возитися, щоб ви кожен раз падали. Тобто він вчить вас, щоб ви, коли гальмуєте, вживати щепу, щоб ви не глобли, і щоб... Тому що новачок, коли заглохне, він звичайно втрачає баланс і падає. Ну це всі знають. Ось тому він вчить відразу зажимати і гальма, і щепу. Всі звикають і потім їздять так по місту. І це нормально, і це працює там на малих шпицях. Просто різниця випливає, коли людина перший раз їй потрібно загальмувати зі ста, фактично дуже різко. І вона знов вижимає щепу, і це подовжує. Чим більше скорість, тим більше це подовжує шлях. І, наприклад, зі 100 я б сказав, що це плюс 30%, плюс зі 150 ще може вже плюс 60%. І тому це погано, і від цього треба відучитися. Да. Потім третій баг. Як люди роблять, вони коли попугаються, вони супер сильно нажимаються на передні гальма. І якщо в них немає АБС, виходить, що у них подв'язка не успіває скомпресуватися, і вони просто дергають передній тормоз. І якщо в них немає АБС, вони можуть втратити зчеплення з дороги, а якщо в них є АБС, він просто починає щелкати, ну і просто гальмувати довше. Да. Тобто, там ви повинні гальмувати передньому прогресивно, тобто дати підвісці скомпресуватися і потім вже натиснути так, щоб ви гальмували досить ефективно. Тобто, ну, раз і два. От таймінг десь такий. Задні гальма. Ще я вважаю, що це тема для холівара. Я їжу зазвичай на стрітах. Я вважаю, що на спортах, стрітах і... Коротше, що там задні гальма взагалі не потрібні, бо вони несуть більше шкоди, ніж користі. Бо коли ви в стресі, ви дуже сильно... Ну, коротше, щоб гальмувати ефективно задніми гальмами, ви повинні нажати їх контрольовано на якусь там, не знаю, на 40%, наприклад. Тобто ви нажимаєте передні гальма, там, наприклад, 20%, і потім, наприклад, 60%. Досить сильно. А задні гальма ви нажимаєте так, щоб не спрацювало АБС, да, до границі спрацювання АБС. І це може бути 30-40%. І чим більше швидкість, тим менше це величина насправді. Але коли ви на швидкості і трапляється зміна, і ви обсираєтесь, шансів на те, що ви контрольовано нажмете на задні гальма, їх ноль. Тому я вважаю, що краще нажимати тільки на передні. Бо ви і 100% своєї уваги приділити саме цьому нажаттю, ніж розподіляти увагу між переднім гальмом і заднім гальмом. Маю запитання. Ви розповіли пояснювали про екстрене гальмування, коли людина райдер їде, нажимає легенько на передній тормоз, потім розуміє, що не вистачає, дожимає більше. Так. А в цей самий час можна ж контрольовано нажимати задній з легеньким переднім. І ти коли вже розумієш, тоді дожимаєш, і ти більше зупиняєшся. Саме цим, в принципі, коли в просто заїжджаєш, коли щось стається, в мене нога зразу на задній тормоз. Все так. Тут просто річ проконтрольована. Коли ситуація різко змінюється, про контроль може забити. Ну, от реально. Якщо у вас це вийде, роби. Може, в мене просто зміщено в цю сторону ці 4 секунди. Можливо. Так. Якщо ви раніше це бачите, а вже ж. Просто якщо дуже різко щось трапляється, ну просто життя таке, що навіть якщо у вас там досвід мільйонів, буде така ситуація, яка просто, ну, вона на голову не налізе і типу. Ось. А чому на стрітах, на спортах задні гальма? Тому що там коротка база, длина мотика. І, наприклад, якщо ви гальмуєте зі 100, у вас фактично гальмування приймає участь переднє колесо там, на 90%, а заднє на 100%. Тому що якщо ви досить інтенсивно гальмуєте,
ви їдете майже в стопі. І у вас задні колеса майже не контактують. А воно просто безпорядно. Все можна прийти. Так. Ось. І останній момент з гальмуванням, що якщо у вас якась поверхня, або вона перебрісна, це перебрісна. Якщо у вас перебрісна поверхня, ти би не зачала. Або волога, або холодна, да, то як би з гальмуванням ну, воно сильно погіршиться. І це теж дуже корисно, наприклад, поїхати в дощ на площадку і попробувати погальмувати просто з 60. І ви побачите, що прямо, ну це буде, по-перше, це буде неприємно і досить комфортно. Богдан, ну можемо ще раз чути? Ну, можна. Коротше, да, і ось, ну саме, якщо у вас мотоцикл є ЗБС, ви брати як перший мотоцикл, то це взагалі, ну це реальна проблема, бо ефективно загальмувати без ЗБС – це складно. Ну, прям складно, щоб не заблокувати колеса. А особливо, якщо ситуація така, що ви лякаєтесь і різко натискаєте, ну, це майже завжди падіння на мокрій поверхні. Або якщо поверхня просто ось там, ну, хвилеобразна якась, там може асфальт якийсь неровний, і ось цей неровний асфальт, він подовжує ваш гальмівний шлях десь на 50%. Просто це, і це буде постійно спрацьовувати АБС, це прям дуже багато. Розмінка, люки, ось це все продовжує шлях на 30-40%, може. Да, і тут зазвичай, ось, чому люди не тренуються? Бо це незручно. По-перше, немає де. Але, наприклад, ось тут, наприклад, є чудова взагалі така дорога. Якщо приїхати сюди всім ранку, суботу, неділю, ви спокійно можете тренуватися, наприклад, навіть на цій дорозі. На паркінгу? Та ні, ось тут. Можна поділитися своїм досвідом тренування на тормозі. Так. І ви знаєте дорогу, де є багато лежачих поліцейських. Між кожним лежачим розганяєтесь і перед ним притормажуєтесь максимально. Як варіант, у вас є ніби та сама стінка, яка для вас є контролькою. Ну, так, просто, ну так, да, так. Да. Ну, головне на гальмі не заїхати. Такий момент, що якщо ви на дорозі інтенсивно дуже гальмуєте, це може бути трошки нечіпливо для машини. Ні, що ззаді говориться. У мене таке питання, я з тобою згоден абсолютно, але якщо людина бере перший будинок за БРСом, то чи у мене таке правильно? Чи я звикнена просто, як мав пашмакати бездумно гальмо, занадто сильно довіряючи? Я просто... Ну, слухай, я люди різні, хтось може бути. Ну, типа, іди, це вже как бы не мої проблеми. Серйозно, типа. Ну, просто, скоріш за все, ну, статистика каже, що типа, у вас найвірогідніше ви потрапите в цю ситуацію, бо у вас немає насмотреності. Тобто, вам потрібно тут якось відгальмуватися. Коли ви тут будете відгальмуватися, краще б у вас був мотик ЗБС, бо там може бути волога дорога, пильна дорога і все. Ну, і у вас просто немає скіла, щоб відгальмуватися точно без. Ось все. І тут таке, що ви просто зранку їдете на дорогу і намагаєтесь погальмувати з 60, зі 100, ну, з 60, з якої ви зазвичай їздите. І якщо це 100 км, ну, гальмуйте зі 100. І подивіться на свою дистанцію. І з 60 це 12 метрів, це фактично 2,5 метри паркової тачки. Зі 100 це 33 метри. Ось спробуйте їхати в них. І, ну, і зазвичай люди, коли перший раз їдуть, вони їдуть там, типу, можуть 40 їхати. Особливо, якщо вони не знають, яка коректна дистанція. Тобто, якщо я кажу, наприклад, людину 33 метрів, і він бачить цю дистанцію, він там намагається якось в неї їхати, він їде 35-36. Якщо людині не сказати, а просто сказати, ну, типу, погальмуй максимально, як ти зможеш. Вони їдуть по 50. Ну, просто, типу, тому що люди злякаються, і вони думають, що там в них зірве колеса, вони там стануть в стопі. Тобто вони не знають навіть, ну, куди їм йти. І ось якщо людину попросити і не казати йому реальну дистанцію, вони можуть там навіть в 60 їхати. І ми це просто робили на олімпійському, і я бачив багато разів. Ось, і 150 км – це
ну, для мене було несподівано досить. Але це вже 75. Це багато, так. Да. І ну, в мене особливо була ситуація, коли я вперше про це задумався, коли мені потрібно було відгримуватися з 240, я відгримувався, і там було метрів 100 до, как би, до перешкоди, і я відгримувався тільки до 160, коли в мене вже прийшлося там попадати між подвойником і тачкою. І я такий посмотрел потом на спідометр і зрозумів, що я взагалі нічого не розумію про гримування з великою швидкістю. І це було, ну, це було насправді тупо в другий раз, коли я розігнався в мотоцикл до 240, мені було цікаво дуже там поганятися з одної Шкоди заряджене. І там виникла якось ситуація, і ось я вже такий факт надо гримуватись з 240. Це було таке близько. В общем, вся практика гримування, я прям дуже всім раджу. Так, і ну, про гримування плюс повороти ми зараз поговоримо. Десятий пункт – діч. Ну, я конкретно особисто діч робив і зараз роблю. Не то, що ну, я всім не раджу це робити, але типу, це я вважаю просто такий часть процесу. Ну, часть, как бы, мотоциклетной жизни, это никуда не деться. То есть вы, вот это мотоциклетное веселье и кураж, он как-то каким-то адреналиновым коктейлем бьет в голову, и я, например, ничего с собой не могу поработать, там я начинаю что-то там исполнять. Ехать швидше, а еще, особливо, еще есть люди, которые на вас дивятся, що це жінки, це все вообще взагалі там. Тобто, якщо ви, наприклад, там везете якусь незнайому, мало знайому жінку, або ви їдете з жінкою на мотоциклі, тобто, ну, там, ладно, чоловіки там. Якщо це рядом жінка на мотоциклі, то все, как бы діч з вашої сторони там вона майже гарантована. Просто типа, как бы, об этом надо бути, ну, про це треба знати якось. Хоча б намагатися контролювати. Я не кажу, що там якось контролювати, просто намагатися контролювати. Ось. І діч, просто ви починаєте їхати сильно швидше, ніж як ви їдете зазвичай. Ви починаєте залазити в такі ситуації, там їхати якісь міліметрові, там ви починаєте встигати на дуже спілий жовтий, ну ось щось таке. Типа іспитувати свої можливості, да? Піднімати планку. Ганятися, совпадає планочка, і нам просто хочеться оцю адреналінову голочку, а не вже там думати, тобто ми когось там піймали за планом, то ми класні. Тут йде річ про весілля, яке ви взагалі іспитуєте, ну, при їзді на мотоциклі. І ось в цей момент вам вважається дуже багато своїх сили. І ви його намагаєтеся взяти як найбільше. Ну, і це особливо, якщо збирається група з мотоциклістів, і це теж майже якось неминуче. Особливо, якщо це незнайомі люди, там якісь люди на Сакарі, і ну, діч прямо одразу починається. Я приїжджаю на Сакар з камерою, мені просто все завжди це цікаво. У мене просто ходить поїхати за такими людьми і поснімати діч. Ось, тобто діч, как би, от вона буде. Ви іноді просто ви там якусь музику послухаєте, яка вам дуже приємна, або просто у вас гарний настрій. Або і вона мультиплікується, якщо є група, особливо незнайомих людей. Вона супер мультиплікується, якщо ви намагаєтеся когось вразити своїми суперскілами, якщо ви катаєте там знайому жінку, або навіть приятеля там ви можете катати і вам захочете його вразити. Але це ну. Так ще так залякає сюди за тобою. Саме тому. Там не відбувається. Ти відчуваєш владу в цей момент. Ти сам контролюєш, він теж. Так. І по статистиці насправді там. Щось там 40%, ну, якщо взяти всі аварії, то 40% людина просто сама опірюється. І, в принципі, головний, як би, от ми їдемо там, і традиційно там, я думаю, що повно, вокруг нас повно людей, що хочуть нас збити, і все таке, там, і
долбойоби вокруг. Але насправді там головний долбойоб, от він прям рулить, так. Тобто просто про це треба розуміти. Так що головний ворог це ви самі. Траса. Траса дуже небезпечна. Якщо взяти смертельні випадки, там більше за 50% згинуть прямо на трасі. Трасі плюс серпантини, там, коротше, серпантини теж. І це просто там дві ситуації зазвичай внутрі, окей. Ось траса, ось тут я їду дуже швидко, там 120 плюс. І тут ситуація номер один, коли тут стоїть старенький Жигуль, і дедушка, який 70 років їздив, він просто виїжджає. І так, так загинув Андрій Вашепер. Я почав проєкт робити, коли він загинув. Він був супер досвідчений мотоцикліст, і просто і він їхав справді там 100. І ось дід стояв, смотрел, і як би вони дивилися, ну, я сказав їх. Другий варіант — це коли тачка паркується, і він типу, жде, а потім вирішує розвернутися. Це яскравий приклад — це Бучанська траса, там 4, мабуть, випадки десь, так? Смертельних. Там одна дівчинка розбилась, Вікторія, я пам'ятаю. Короче, цей варік теж дуже безпечний, саме тому, що виїхати швидко, а він поперечний варік. І третій випадок, який теж буде обов'язково, якщо ви поїдете в подорож. Хтось тут буде їхати фура, а тут буде їхати ланос, який відчитує в однаці, буде робити це. І він, в нього буде або помилка сприйняття, або там якась ментальна. Хвороба, да, просто люди приїжджають вам в лоб, типу, і все. І вам приходиться там якось спасатися від міжбезпечя на культурі. І це просто ось. Ну, і в нього це тому сприйняття, звичайно, бо він намагається обігнати, і йому дуже важливо, щоб ніхто не пішов. Ну, щоб там не було великого об'єкта за амфарами. Немає великого об'єкта за амфарами, я його обганяю, ну, а потім вже каже, ну, ти подвинешся, якось так вони думають. Це траса. Траса насправді небезпечна. Так. І як це зупинити, хоч якісь рекомендації? Я просто ось, якщо я біжу фуру, я типу я сразу чекаю. Фура скіпиш. Просто машина припаркована на швидкість, траса скіпиш. Якщо машина припаркована, я просто дуже уважно за неї. Я прикриваюся. Так, я прикриваюся і насправді дивлюся за ним дуже уважно. Тобто якщо він тільки починає рухатися, це одразу. Красний сигнал. Ну, тут ще треба дивитися, щоб ніхто там вас не наздогнав, бо ну, люди можуть тобі вас не очікувати, що потрапляєш. Так. А в тебе ззаді поспереді музуми. Ось. І насправді я вже третій тиждень роблю серію про серпантини. Я зараз вам розповім. Ну, я вже близок. Так, значить, що відбувається на серпантинах? Взагалі про повороти. Ну, може майже все. Місце це прямі. Тут ніхто взагалі не повертає, майже іноді там на болонських кругах щось відбувається. Ось, коли людина повертає перший раз і заїжджає кудись. Так, ось наш дорога виходить, і ось наш райдер, який їде вертикально. От, і як би я просто вже по собі пам'ятаю. Я там їхав на Болонському, на якому, як тут мост називається, от, це було не подолу. Ну, ти будеш визвісти? Так, дякую. Я їхав другий тиждень, я їхав по Ганському мосту. Я дуже гарно це пам'ятаю, бо я їхав такий, я думав такого, ось я якось нахилився. По-перше, я не розумію, як я нахилився. По-друге, я не розумію, чи можу я нахилитися більше там. Бо там десь більше, я десь впаду,
але не розуміє, де саме. І як би мені якось в цю сторону не дуже хотілося, ну, взагалі, досліджувати. Тобто, ось, і я якось нахилився мотик, і я розумів, що, ну, окей, при цьому куті я не падаю, і норм. І ось це, ну, це, звичайно, що роблять міські райдери, вони знають, що якийсь є там маленький кут, при якому вони не падають. Потім вони потрапляють на серпантини. І вони знають, що серпантина – опасна хрінь. Тут можна, якби, уїхати в пейзаж. Аня, ти виїжджав тут в пейзаж? Паша, ти теж? Я назвав стрічку. Я на проєкті. В общем, якщо ви спитаєте любого мотоцикліста, який їздив більше 10 років, всі колись хоч раз уїжджають в пейзаж. І це просто, ну, я невідворотно. Бо чому це відбувається? І як це роблять новачки? Ось. Тобто в них, ну, коли ви заїжджаєте в поворот, у вас фактично що є? У вас є швидкість входу в поворот, правильно? У вас є кут нахилу, у вас є траєкторія і гальмування. Тобто 4 параметри. Швидкість, кут нахилу, якийсь там траєкторія, ну і гальмування. Ось. Значить, за швидкістю у новачків все норм, вони там по місту їздять 200, 150, коротше, взагалі ніяких моральних обмежень. Значить, з кутом проблема насправді, тому що кут вони звикають до того, що кут в місті у них там мінімальний якийсь там, типу 15%, 15 градусів. І все, і це їх робоча зона, в якої вони оперують. Значить, по траєкторії є поняття взагалі, що там, ну, що потрібно. Ну, просто ніхто про це ніколи не думає. Ну, може, і людини, які там займалися автоспортом, про це думають. І гальмування. Зазвичай, якщо людина вміє гальмувати по прямій, це окей. Якщо гальмування в повороті, це зазвичай це вже космос для всіх. Тобто гальмування, тобто ми викреслюємо гальмування, викреслюємо траєкторію, і кут у нас дуже сталий, маленький. Зато у нас є швидкість. І це от рецепт, як новачки виїжджають в пейзаж. Тобто починається якийсь поворот, і людина знає, що це поворот — це опасна хрінь. Він такий, типу, ну, зайду з мінімальною швидкістю і якось проїду. І там він їде 40 км на годину, всі його об'їжджають, він відчуває себе лохом. І наступний раз він трошечки додає швидкості. І в нього виходить, і він такий, о, ну, нормальна форма. Ще додає швидкості, ще додає швидкості. І в якийсь момент, ну і це працює до якогось моменту, але в якийсь момент його починає розносити і вносити сюди, ну, на обочину. І тоді що робить людина? Вона така, ну, треба просто стримити траєкторію, я тоді зайду раніше, ну і типу, і все буде нормально. Тобто він їде от так. І в якийсь момент вони, ну, це просто промахуються зі швидкістю і знаходяться в цій точці. І тут вони не можуть ні додати кут, ні загальмувати, і, ну, все. І в цей момент вони просто такі, там є такі момент істини, ти такий, окей, прям грусть така наступає, грусть. І все так сповільнюється, ти такий вибираєш там сюди. І такий їдеш туди, так. Да, і молишся. Вот. Поэтому, ну, це як попадають новачки. Тобто просто тому, що вони досліджують серпантинні повороти через кут, ну, через швидкість. Дослідження. Вже. Да. Вони можуть вже нахилятися, і вони знають про траєкторію. І тому вони зазвичай просто уходять, вони, ну, перебачують з цим кутом або перебачують з позиції тіла, і просто вони падають ось тут. Тобто новачки зазвичай падають, вони уїжджають просто за приділи, а досвідчені падають ось тут. І тут вони просто переклоняють мотик, або тут щось трапляється, там якась пісочок, да, якийсь. І вони просто їдуть тут на грані щеплення часто.
І щось трапляється, і вони тут падають або в лоу-сайд, коли втрачають переднє коло або заднє. Ну, ну, рідко в хай-сайд, це коли вони втрачають заднє колесо, а потім воно знаходить і їх так катапультує. Ось. І це що стосується просто поворотів. І це складно, це реально складно, і це легко зрозуміти, коли ви підете на трек перший раз, і просто, типу, ви побачите, як їдуть досвідчені спортсмени, там, якісь дівчина на підбайки вас женить на вашому лідері, або 6%. І це складно. Реально, це в цьому можна досить швидко навчитися на підбайках. Ось, а що відбувається на серпантинах? Помімо того, що ну, просто типу, це повороти, які ви не вмієте проходити, і ви їх проходите через швидкість, тут ще трапляються зміни в виді зміни траєкторії повороту. Там він може бути складніше, ніж ви думали. Тут може виїхати тачка на зустрічку. Тому це типова львовська ситуація, і так забудова. Помніш? У Олешки була ручниця, яка перший сезон поїхала. Олена, по-моєму, да? Олена, да. І там ну, чувак п'яний просто виїхав на зустріч, ну вона нічого не змогла зробити. Ось. Тобто, ну просто повернутися складно. Серпантіни з тачками плюс зміни поверхні, плюс зміни висоти, плюс зміни траєкторії, це типу складніше разів три. І тому, якщо ви їдете в Карпати, в подорож, прям дуже раджу всім просто піти на малий трек-чек, це 400 гривень. Просто, ну, я не знаю, чому цього всі не роблять. Бо, по-перше, це задоволення, по-друге, це суперкласне тренування перед Карпатами. Це можна робити на будь-яких мотоциклах. Просто, ну, зазвичай люди не хочуть, бо вони не знають, де це потрібно підняти жопу з дивана і знати, куди їхати. По-друге, вони розуміють, що коли вони перший раз попадуть на трек, вони будуть думати, що хтось над ними буде сміятися. Це так. Можна питання? Я дивилася в Ютубі деякі відео, і там, от, звісно, з аваріями і з вилітами на серпантинах, коли людина чи трапляється, частіше за все, це гальмування в заході вже у поворот. Коли вже в повороті гальмують, і це типа причина падіння, так? Да? Ну там насправді може бути ціла купа причин. Це одна з причин. Тобто, якщо ви їдете в наклоні і ви дуже якось різко дьомніться за передні гальма, ви впадете просто. Mm-hmm. Ну і це трейлбрейкінг, ось Єло раді вчать гальмувати в повороті. Я насправді вважаю, що це суперсила саме для їзди на серпантинах, вміння дуже плавне. Зумувати безовано легко передніми гальмами. Бо насправді, якщо вам треба скоригувати траєкторію, ви це робите, ви можете це робити не через кут нахилу мотоцикла, ви можете це робити через передні гальми. Фактично. Тобто ви тут більше дасте передні гальми, і ви почнете ну, звужувати траєкторію. Хоча насправді, типу, всі новачки, коли вони починають гальмувати, вони, до речі, гальмують дуже часто задніми гальмами. Ось, коли вони починають задніми гальмами, вони розправляються і виїжджають сюди. Окей. А ще одне питання у мене відносно давно. Ще я таке явище бачила, як називається воблік, коли починаю так шатати воблік. Ну, це справді, це дуже страшно виглядає на відосах, але насправді це я сказав, ну, більш рідке якесь явище. Якщо ви на мотоциклі, з якою підвіскою не їдете там 180+, то, скоріш за все, у вас це не буде. Тобто, ну, це насправді, це може, наприклад, відбутися, якщо ви їдете в повороті, і там як починаються такі хвилі асфальту. І ось із-за цього у вас ну, почне якось руль колихатися тут. І головне просто ну, дати йому. Ну, мальце. І типа, і розслабіть руки. Якщо ви вкрій в руль, то вірогідність того, що там ви впадете, вона буде більше. Якщо ви просто розслабитесь і зробити вас у цей час, що ви? Я не знаю, я нічого не роблю. Зазвичай, типа, ну я інстинктивно чуть-чуть. Ну, взагалі,
кажуть, ну просто якщо у повороті, то краще, я думаю, тримати сталий газ. Да, як і закривати це посилою. Історія людина, яка ловить їх на спортивному мотоциклі досить часто, то або сали, якщо закриття газу, це навантажує підвіску, і це просто після сильніше і інстинктивніше вам захочеться це вирівняти. Просто розслабити мовіці. Просто розслабитись, тому за рівний газ розслабити. Але я ось скажу, я там приймав участь на чемпіонаті України і їхав на 600-ки спортивні, і вона була без демпфера. І там прямічок, я кожен раз ловив цей воблінг. І ось в мене не виходило, там, я якби розумів, що інстинктивно треба ще додати газ. Але ну, мене так не виходило. Я просто тримав сталий газ. І молився. Так, і що ще? А ми останнє, як швидко качати скіл? Тобто... А вони правильно входять на траєкторію. А, точно. Да. Тобто, суперстандартна ситуація, яку ви побачите за собою, якщо ви попросите себе зняти на відео, коли ви прийдете, наприклад, на трек. Ну, бо на серпантині ніхто вас не зніме. Коротше, як їдуть ці новачки? Ось починається поворот, і ось ви тут їдете. Новачок їде посередині, тому що типу, тут йому саме безпечне, безпечне місце, це посередині. І потім він починає стріляти. Це типу, стандартна траєкторія новачка. І це називається вузький вхід. Досвідчені мотоциклісти їдуть, вони приймають максимально широко ось сюди, до цієї краєтрика. І насправді вони не намагаються супершвидко зайти в поворот. Тут, коротше, ідея така, що ви набагато швидше пройдете поворот, якщо тут дасте якусь сталу швидкість, а потім вам відкриється трек, і ви тут почнете прискорення. Бо новачок, ось він намагається занести як найбільше швидкості ось тут, і він ось тут гальмує, а прискорюється починає тільки тут. Тобто ви легко ну, цю людину обженете, якщо ви просто досить повільно зайдете сюди, і це буде набагато безпечніше. І ви зможете зреагувати, якщо щось тут, ну, наприклад, буде тачка якась їхати. Да? Ви відкриваєтесь вже тут, і ви дуже легко його обженете. Ось. Це друга стрілочка, то тут входження знаковим чи помічається? Де саме? Далі не буде абсолютно. Ну так. Тобто ви тут прямий мод, а тут вже знаковий. Да. Ну, тут такий легкий нахил, а потім вже такий нормальний. Ось. І як тренуватися супер швидко тренуватися? Це джимхана. По понеділкам на Фойзі Аня подарувала площадку, дякую за це. Ось, і джимхана – це насправді, я вважаю, один з найефективніших міських засобів прокачати себе, бо це постійне гальмування плюс постійне нахил. В різні сторони. Єдине, що вам треба мотик підготувати, це просто клітка. Ну це, звичайно, люди думають, що це некрасиво. Але коли... Ладно, це таке. Ось, і другий спосіб – це підбайки. Підбайки і трек. І це вам просто треба вибрати якусь школу і домовитися з ними. І ну, я вважаю, що ось ви можете взяти там 10 ну, уроків на підбайку, і це буде там кошти, які там $400-500. Але це скіл, який з вами пройде просто все життя, там, всі 15 років, скільки ви протягнете. Ну, просто реально весело будете їздити. І що ще? Ну, так, джимхана і підбайки. Ну, потім там, насправді, мотоциклізм — це така нескінченна тема, там є стан, є ендура, цілий мір. Просто. Це дуже цікаво. Ось. Але головна задача просто швиденько себе прокачати, тому не інвестуйте забагато в мотоцикл спочатку, а краще інвестувати просто в себе, в свої скіли. Зазвичай люди спочатку покупають Triumph Rocket, а потім вчаться. Ну, напевно, все, не так. Добре, давайте подякуємо Чингізу.
поворот с блокером смотрите. Я типа швидко найду вам там 5 лайков. Они по тегам, і там порядка 50 тегов, і ви вже швидко можете знайти. Тобто, якщо вам воно в Apple, ну, Apple Photos, і я можу просто пошарити цю бібліотеку, якщо пишіть. Це продукт, це треба подавати. Я роблю цей проєкт просто як передача знань, бо ну, я можу колись почну на цьому заробляти, але зараз в мене не є цим цілі. Дякую. Дякую. Може, можете зробити ще питання? Дякую. А якщо не Apple? Не знаю, я все не видиш. Здається, гавка був каналу з нормальним. Ні, насправді є такі канали, є там Денси Файлана, там хтось ще є. Ну, але вони зараз не готують, що вони вже глянули. Ні, тут цінність саме в тому, що воно все по категоріях. Тобто раз, і типу там 50 товарів, і ви просто у вас вже. У вас виникає паттерн. І ви починаєте шукати аномалію. Все, дякую.